весняний авітаміноз. Як лучани з ним справляються та звідки черпають вітаміни, зараз дізнаємося. Так, інколи, особливо в березні. Як це проявляється? Можливо, якась млявість, волосся випадає і хочеться більше сонця, світла. Так. Як це проявляється? Волосся, пошкоджені нігті, і в дитини також по нігтям видно, і в мене також. Я не знаю, чи вона в мене якось проявляється чи ні, тому що до лікаря не звертався. Я думаю, це можна діагностувати лише за допомогою якихось аналізів. Ні, насправді цієї зими я зрозуміла, що дуже багато продуктів почали вирощуватись в Україні, там овочів, фруктів, і видно зміни, тому, в принципі, я задоволена якістю останнім часом. Дуже на шкірі проявляється, шелушиться шкіра, і потрібно купляти якісь вітаміни, фрукти, щоб побільшити корисних речовин. Тільки з'являється зелені, різноманітна, овочі, також свіжі, ну, але вони скоро тільки з'являться, але в основному це зелень. Ну, овочі, фрукти, ну, більше зараз нічого. Я, наприклад, намагаюся це робити апельсинами. Ну, взагалі, я стараюсь там їсти і готувати з продуктів, які в основному ростуть тут. От. Але, ну, по можливості ще там різні такі штуки. Додаю в раціон, плюс вітамінні добавки. Капусточка, морквочка, дуже багато вітамінів є в моркві особливо. Воно дуже добре на очі дає, та й мед добре їсти. Ні, звичайно, ні. Вітамінів ми ніяких не приймаємо в таблетках. Я не вірю в це, що в таблетках можуть бути вітаміни. Тому овочі, фрукти, сонце, влітку вода, море. Все? Ні, нічого. Ми стараємось їсти спіруліну і там, по можливості там, висівки, всякі різні, як джерело вітаміну В. Ну, такі штуки. В пігулках ні. Наша природа багата різними вітамінами і потрібно вживати просто здорову пішу, щоб воно було добре. Шановні телеглядачі, відповідайте і ви на наші питання на сторінці 12-го каналу у Фейсбуці під цим відео.